В Україні можуть відмінити поняття максимального розміру пенсії. Про це заявив міністр соціальної політики Андрій Реба. Та це можливо тільки після перегляду принципів єдиного соціального внеску. Як очікується, частина громадян буде перечисляти більше внесків до пенсійного фонду. Реба пояснює, наступний крок – зняти обмеження на розмір пенсії для таких громадян. Та такі зміни стосуватимуться не всіх. Верхній ліміт відмінять для тих, хто отримує виплати відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Міністр додав, це не буде стосуватися прокурорів, суддів або державних службовців. Нагадаю, максимальний розмір пенсії на сьогодні складає майже 15 тисяч гривень.